Вітання глядачам! Сьогодні хоч і не понеділок, але у мене в гостях чарівне котеня Чорнушка. Її зовсім маленькою підібрала на вулиці волонтерка, і тепер Чорнушка – домашня ласкава киця. Та трапилось непоправне. Добра людина, яка її врятувала, невиліковно хвора. І тому Чорнушці шукають нову родину. І я вкотре вам кажу – готуйтесь правильно до холодів, беріть собі у дім котів. На екрані ви бачите номер телефону, набравши який, ви зможете забрати своє кото-щастя. Холоди ще не так близько, але коти вам потрібні вже. У четвер опади нарешті вгамуються і підуть з нашої області. День буде переважно сонячним, маловітряним і приємно теплим. У Дніпрі діапазон температур у четвер буде таким – плюс 15 вночі, плюс 18 ранком, плюс 24 вдень та плюс 22 ввечері. Трохи захмарить зранку, але потім сонце переможе, майже повний штиль буде у місті протягом всього дня. Лише надвечір прилетить вітер з півдня, але небо шкетуватиме. А щоб мати гарне самопочуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Сонячним та теплим буде четвер і в Марганці та Нікополі. Плюс 18 покажуть термометри в темну пору доби та плюс 26 засвітла. Вітри і тут не гасатимуть. Штиль! Кривий Ріг та Жовті Води раннім ранком вкутає туман, отож включайте підвищену пильність на дорогах. Нічні температури у цих містах триматимуться позначки плюс 16, а вдень буде ясно та тепло до плюс 25. А я вам нагадаю, що сьогодні зі мною про погоду мурчить Чорнушка. Ласкава, слухняна і неймовірно гарна кицька. Вона чекає на ваш дзвінок. Пам'ятайте, що добро робити легко. Просто телефонуйте за номером, який ви бачите на екранах, і беріть це чарівне котеня собі в родину. Найтеплішим цей день обіцяє бути у Кам'янському. В обідню пору тут очікується до плюс 27, у сусідніх Новомосковську та Павлограді – плюс 25. Сонячно та маловітряно буде у цій стороні. Нічні термометри покажуть в цих містах плюс 19 та плюс 16. Атмосферний тиск по всій області вже по обіді повернеться до комфортних позначок. Але погода у вашому домі завжди буде гарно, якщо у вас є отакий муркотливий синоптик. З вами були Тетяна, Запаря і Чорнушка. Нявк!